Доброго дня, шановні телеглядачі, в ефірі «Пряма мова». Нещодавно сталася жахлива подія. Невідомі заживо спалили цуценят разом з будкою. Злочинці називають себе догхантерами і зробили це заради задоволення. Проте такий акт садизму не лишився непоміченим, адже спалення – це не єдиний злочин, вчинений проти братів наших менших. Саме тому ми запросили до студії представника громадської організації «Зоозахист Рівне» Аллу Лосік. Доброго дня, Аллу. Доброго дня. Отже, стосовно спалення. Знаю, ви зі студентами РДГУ зібрали мітинг під УМВС для того, щоб змусити міліцію якось врегулювати цю ситуацію. То чим же завершився конфлікт? Конфлікт завершився тим, що до нас вийшов пан Мельник, який очолює Рівненський МВС, так, і безпосередньо пообіцяв, що дана справа, яку він вважає теж дуже резонансною, буде розглянута і відповідно знайдені злочинці та притягнуті до відповідальності. Ну, в принципі, те, що нам було пообіцяно. Добре, то а зараз є на якому стані цей конфлікт? Ми очікуємо останніх, скажімо так, останню неділю ми чекаємо, які будуть результати попередніх розслідувань, чи взагалі вони будуть. Якщо ні, тоді ми будемо приймати спільні рішення, що нам робити далі, як активістам в цьому напрямку, зоозахисному в місті Рівному. Є така інформація, що, власне, цей злочин вчинили догхантери. Хто це такі? Це така цікава в нашому суспільстві, цікавий напрямок, який виник, наскільки нам стало вже відомо, безпосередньо в Російській Федерації, бо якщо переглянути їхні сторінки в мережі, так, інтернет, то здебільшого основні центри, які дають інформацію, як травити взагалі, як формує такий цей напрямок, так, то це знаходиться він в Росії. І вони, як люди, які представляють то хантерство, так, то займаються вербуванням інших людей в таких країнах, як Україна, Білорусі. Бо, в принципі, інші країни не реагують на такі заклики, відповідно, таких злочинів немає. А чи багато їх безпосередньо в Рівному? Безпосередньо ми особисто знаємо одну людину. Ми вже її вистежили, побачили, як вона виглядає, всі вже про неї знають. І інформацію ми передали до відповідних органів, щоб цю людину перевірили. Але, на жаль, на сьогоднішній день якоїсь офіційної відповіді з якимись доказами, фактами по проведенню розслідування, співбесіди з цією людиною ми не отримали. Все це відбувається якось так, знаєте, коли виникає конфлікт, так, день-два, вони з нами спілкуються, потім проходить хвиля, і це знову забувається, знову до якогось прецеденту. Тому що ми вже неодноразово зверталися, і неодноразово мітинги були, але цього разу це був наймасовіший. Які будуть подальші кроки зі сторони правоохоронних органів, ми не знаємо. Чи будуть вони взагалі, чесно кажучи. А як взагалі боротися з догхантерством? Є якісь методи? Ну, якщо взяти за основу таке розуміння, як система, да, наше суспільство, наша громада, то в кожній системі є частина, яка займається контролем, так? Контролює якісь нормальні норми, які дотримуються, і ті, хто їх порушує. Так що частина цієї системи, цих органів, цих правоохоронів, на які покладені ці функції, не діє, то, в принципі, все наше суспільство завжди буде ходити на якійсь межі, так, якогось конфлікту, злочинів. І, в принципі, це те, що ми постійно спостерігаємо. А на якому рівні взагалі вирішується питання з бездомними собаками? Тобто догхантери от вони полюють на бездомних собак, а от є така проблема велика в місті. Це взагалі це загальне українське питання такого державного рівня. Перше, це було піднято ще за каденції президентства Ющенка, так, і відповідно до європейських вимог цивілізованого світу, скажімо так, був прийнятий закон у 2006 році, який забороняє жорстоке поводження з абсолютно з любою твариною. Це є вона має власника, немає, це тварина, пес, кіт, собака чи кінь чи навіть і корова. Тут абсолютно весь спектр живої частини тої зоології, про яку ми кажемо. Так? І
почалися розроблюватись певна методика, так, запровадження цього закону, але якихось таких механізмів так і, на жаль, не було запровадження. І все це залишилось на рівні місцевому, так як мерія, управління житлово-комунального господарства відповідно і так далі. Це залишилось питання вирішення в кожній області. Є області, які дуже прогресивно пішли в цьому напрямку, так? Це ми будемо, наприклад, область. Це, наприклад, перше місто, яке ми можемо привести, це місто Луцьк. Якщо будуть якісь заперечення, да, не все там теж ідеально, але такої кількості безпритульних тварин, як в місті Рівному, там немає на вулиці. Потім кожна тварина проходить реєстрацію, так? Тобто там вони намагаються цьому придати системний підхід і відповідно конфліктності і таких крайніх радикальних злочинів, так, в них там взагалі немає. Для Луцька це теж є наші події міста дуже такими жахливими і вражаючими, тому що ми з ними спілкуємось. І в принципі поради, які ми беремо, то всі вони зводяться до єдиного. Не буде зверху міської влади рішень, питання ми самі, на жаль, не вирішимо, як громада. Бюджетом передбачено виділення коштів на врегулювання питання із бездомними собаками. От як, власне, використовуються ці кошти, чи йдуть вони за призначенням? На жаль, як таких інструментів перевірки в нас особисто немає. Єдине, що ми відправляли інформаційні запити, так, і отримували відповіді. Але навіть виходячи із тієї інформації, по-перше, вона, скажу, вона якась абстрактна та інформація, в неї немає конкретно чітко прописано, що така кількість коштів була виділена, така кількість коштів була затрачена і безпосередньо на що, з якоюсь доказовою базою, так? Бо є якась процедура стерилізації, якщо, наприклад, ми про неї говоримо, то якась реєстрація в журналах і так далі. Цих документів ми не маємо права перевірити, так? І цю інформацію не надають. Але та цифра, яка була озвучена, це 800 тисяч, так? Це, хочу сказати, я як людина, яка в цьому процесі, це сума, якої достатньо було, щоб це питання в Рівному вирішити, і щоб то взагалі більш не піднімалося. Чому воно не вирішено на сьогоднішній день? Це, я думаю, питання риторичне. Зрозуміло. Зараз вже на вулиці зима, а бездомних собак все-таки дуже в Рівному досить багато. Що взагалі з ними стається в холодний період і чи багато з них гине зимою? Ну, по-перше, да. Зима – це такий особливий період нашої природи і людей, так само і в тварин. Кожна тварина переходить в інший цикл, так, де їй саме необхідно – це енергія, тепло, щоб обігрівати себе. Дуже багато тварин гине по причині, я би сказала, байдужості людей, які не мають в серці добра і милосердя, щоб, звичайно, допомогти тварині в якому плані. Дати щось їй з'їсти, тому що процес в неї, система так створена, що вона має самозабезпечитись, тепло регулюється, так, в тварині. Якщо ми їх не харчуємо, то, відповідно, вони гинуть. І приходить весна, і певну кількість тварин вже зникає. Але це, можна сказати, є і природній процес. Це той баланс, який саморегулюється. Якщо тварина не вижила, тобто все, вона ослабла, вона не може далі продовжувати боротися за своє існування. Що стосується кількості, то, на жаль, ми навіть і не можемо її вам сказати, тому що немає ні структури відповідної, яка могла би віддатися цій роботі, підрахувати хоча б ту кількість тварин. Оті цифри, які озвучувалися, це 4-5 тисяч, це, вибачте, пальцем в небо, і витягнута ця цифра, яка взагалі не має під собою жодних аргументів і підстав так вважати. Ми на сьогоднішній день, наша організація, за особисті кошти волонтерів, які ми збираємо, так, простерилізували 400 тварин. Це можемо, чому я цю цифру повожу, ми їздимо по різним районам міста. І тому ми бачимо ситуацію. І тому я можу ствердно сказати, що орієнтована кількість тварин – це тисяча, це не більше. Але це ми враховуємо лише тих тварин, які є бездоглядними. А та кількість, яка проживає у власників, так, в приватних господарствах, квартирах, які, наприклад, не проходять процес стерилізації і народження відбувається, бо це звичний процес, то вони що роблять? Вони беруть своє це питомство, залишки, і викидують в місто.
перше місце точка – це автовокзал, потім ЖД вокзал, а потім відбувається міграція, частина тварин гине, частина розходиться по місту. І відповідно, що процес літньої весняної стерилізації втрачає сенс, тому що кількість тварин залишається майже той ж самий. Ви згадали про те, що в місці від потомства собак звільняються таким чином, що їх просто викидають. В селі їх часто так топлять або вбивають. От як ви до цього відноситесь? Негативно. Чому? Тому що це такий дивний підхід наших громадян. Буду вживати мову, яку вони здебільшого нам висловлюють, що стерилізувати тварину – то є гріх. Вибачте, а топити, вбивати – то нічого не гріх. Ми до того прийшли, що треба все ж таки стерилізувати. Якщо власник не здатний, не має можливості прилаштувати, знайти інше для своїх там, да, песиків, які народилися, інших власників, то необхідно собаку просто простерилізувати. Да, є момент, коли власники, люди не заможні, не забезпечені. Ось тут мала спрацювати державна програма. Ми вам допомагаємо стерилізувати, а у вас не отримання ця тварина. Тобто ми стерилізуємо потомство, ми закриваємо ту територію, і є в неї власник, який їх доглядає. Якби таким чином пішла мерія по такому проєкту, так, то ефективність тої стерилізації, яку вони проводять, і яку ми, була б колосальна. Ми б відчули цей результат, в якому плані зменшилась би кількість тварин, це однозначно, і на вулиці їх би поменшило. І відповідний конфлікт би зник. Ну, але зараз є те, що є. Ви говорите, що ви дуже багато стерилізували собак, то відповідно до вашої організації. А яким чином ви їх доставляєте на стерилізацію? Як відловлюєте? Ну, це такі, знаєте, дуже хитке питання. Чому? Тому що згідно вимог, які є в нас в державі, в законодавстві, так, то займатися відловом має право безпосередньо комунальна установа, так, яка має на це право. В нас, як такої професійної служби по відлову, в місті Рівному немає. Я не буду детально про це розповідати, щоб це не виглядало, що ми там когось критикуємо і так далі. Я цього не буду говорити. Я буду конкретно говорити про нас. Ми відпрацювали механізм, запросивши представників європейської організації «Чотири лапи», так, ми побачили, як у них ця робота налагоджена. Побачили їхню проєктну групу, коли є водій, коли є автомобіль, коли є обладнання для тварин, щоб вони в належних умовах транспортувалися, які вони використовують обладнання, які вони використовують розчини. І, в принципі, нічого не видумуючи, ми взяли за основу такий підхід. І зараз ми, організація «Зоозахист», користуємося таким напрацюванням. Скажімо так, група по відлову в нас існує. Але єдине, що вона, ну, можна сказати, не в законних рамках. Ми можемо подавати, скажімо так, на тендер, так? Але, ну, давати пропозицію міській владі. Але цей механізм не відпрацьований. Тобто ми існуємо, існує міська влада, існують тварини, а шлях поєднання, його немає. Як його створювати? Ну, в принципі, це те, що ми зараз очікуємо від влади нової, яка прийшла, так, і активно ми є учасниками Всеукраїнської зоозахисної асоціації. Ми спільно готуємо проєкт, так, по конструктивному вирішенню питання з тваринами і будемо подавати пропозицію до Верховної Ради у вигляді законопроекту, який буде враховувати всі вже наші практичні і теоретичні знання в єдиному якомусь такому руслі. Якщо говорити про питання притулків, взагалі як ситуація з притулками на Рівненщині? Складна ситуація з притулками, бо як такого притулку в нас не існує. В нас є те, що якщо люди, скажу по-іншому, державного притулку, який був на балансі утримання держави, так, його немає. Є місце перетримки після стерилізаційної, яке знаходиться на Київській. Так? Люди, хто в цьому процесі, то вони розуміють, про що я говорю. Є в нас приватний такий притулок, який утримує Аліса, так, це на Млинівській. Але це він існує за рахунок виключно благодійних коштів і якоїсь допомоги, яку, можливо, надає міська управа, так? Але систематичного постійного фінансування як такого немає. Там кількість тварин є велика і складність в тому, що людина підкидує тварину, так? Але не йде таким правильним шляхом, шляхом
такого свідомого громадянина. Так? Він перекладає свою проблему, начебто допомагає тварині, підкинувши її просто до місця, де вже їх накопичення відбулося таке, що вже і фактично притулок став. Спочатку було 20, а потім, вибачте, їх стало 120. Ну і стосовно взагалі проблеми, так, без притулку ситуація не буде вирішена. Принаймні, у нас така є пропозиція, ми зараз її опрацьовуємо. Так? Є в нас багато людей, які не байдужі до тварин, мають приватні будинки, і вони вже фактично утримують багато, велику кількість тварин. Так? Якщо їм допомогти облаштувати належним чином ці місця, так? Скоординувати роботу громадських організацій і мерії, допомогти їм фінансово, то ми могли би деякі питання вирішити на фоні приватних міні-притулків, як це робиться в Київській області і так далі. Тому що отримувати великий притулок, да, це потрібно мати спеціалістів, знання, це перспектива, але вона має бути. Але зараз можна було почати з міні-таких притулків, уже знайшовши тих людей, які вже фактично їх і утримують. Але їм допомогти це зробити більш правильніше, так, системно. Виділити по районам найближчі міста, невеличкі населені пункти до Рівного, і, в принципі, є ймовірність, що проблема теж могла би вирішитися. Добре, якщо брати конкретно Рівне місто, скільки потрібно в ідеалі притулків, щоб врегулювати ситуацію? Я думаю, що достатньо одного притулку на 100-150 і плюс міні-притулки, бо вони вже існують. Бо якщо забирати від громадян, які утримують 20-15 тварин, то якщо ми тільки позабираємо тих людей тварин, то вже притулку буде 200. Тобто, це треба збалансовано зробити. Для цього необхідно вивчити ситуацію. Не сидячи в кабінеті і відправляючи одного менеджера, так, а дійсно скласти проєктну групу, здатися з цією метою, поставити головну ціль. В кожній системі є ціль, мета, навіщо ми це робимо. Відповідно, знайти ресурс і фінансовий, і людський фактор. І ця проблема буде вирішена. Тим більше, що ми, громадська організація, ми не тільки допоможемо, ми і активно долучимось до цього процесу. Ми часто говоримо, згадуючи про бездомних тварин, ми часто говоримо про собак. А якщо до котів, чи є такі безхатченки? Так, звісно, їх досить багато, і складність зводиться, ситуації не вирішується, тому що відловити кота чи кішку набагато складніше, ніж це зробити з собакою. Стерилізують, здебільшого є в кожному районі, є волонтери, які опікуються, хто опікується собаками, хто котами, так? І ми проводимо з ними роботу, допомагаємо їм, стерилізуємо і котів, які мешкають в будинках багатоповерхових. Ну, ситуація там трішки менш складніша. Чому? Тому що кота швидше візьмуть до квартири, до будинку, бо, ну, по певним причинам, ви самі розумієте, яким. Його легше доглядати, менше харчів і так далі. От. Тому тут не, вона існує, але не в такому масштабі, як це з собаками. Воно не так помітно. Чи взагалі часто беруть тварин з вулиці додому? Да, нас, ви знаєте, цього літа нас дуже порадувала ситуація, коли дуже багато людей почали брати тварин не безпосередньо з притулку, а в нашій організації є люди, які займаються, як волонтери, займаються прилаштуванням тварин. Тобто вони весь свій вільний час приділяють цьому питанню. Вони беруть тваринку, так, безпосередньо вона проходить певний цикл ветеринарної, там, доглядової, так, ну, без деталізації, і прилаштовують. І люди, у нас є звичайне місце на ринку, так, нашому міському, і люди розбирають тварин. Ми гарантуємо, ми забезпечуємо їм допомогу ветеринарною, там вакцини, консультації і так далі. І за цей, ну, так, біля 50 цуценят ми прилаштували. Уявіть собі, це яка кількість, якщо б вони залишились в межах міста. Тобто робота йде, але вона трішки складна, тому що це за особистий кошт. Люди, які цим займаються, вони не є фінансово дуже багатими, щоб, так, і в цьому складність. Якщо держава не буде допомагати і мерія не створить такі умови для нас, щоб ми могли співпрацювати, то ми довго так не зможемо витягувати ці проблеми, тому що вони не вирішуються, а накопичуються.
Тобто перед тим, як передати тваринку людині, ви проводите якісь медичне так, обстеження? Більше того, ми записуємо, тобто в нас така вже як свого роду така база реєстраційна, так? Але вона ще на нашому такому досить примітивному рівні. Але те, ми плануємо перевести її в формат європейських стандартів. Це одна із частин нашого плану, скажімо так, законопроекту. Це всезагальна, всеукраїнська ідентифікація тварин. Що це означає? Це означає, що у власника, власник є цієї тварини, яким чином він буде про це знати. Вона проходить реєстрацію двома способами. Або чіпування, так, або більш, скажімо так, бюджетний варіант для людей. Це просто номер реєстраційний, там колончик буде в тваринки і так далі. І входить в єдину базу реєстру. Тоді ми зрозуміємо, тварина, кому належить, чому вона, якщо вона на вулиці, да, що трапилось, бувають різні ситуації. По-перше, це буде легше знайти тварину, власника її знайти, якщо втратилась, і так далі. І тому ми зможемо після того моделювати наші затрати, ми будемо бачити, яка кількість вже тварин простерилізована, яка є під доглядом, так, а яка кількість ще залишається. Тварини, вони взагалі досить активні, живі істоти. І якщо, допустимо, собачка загубить оцей кулончик із номером? Да, це в ідеалі, це, звісно, чіпування, це мікрочіп. Якщо ми проведемо консультації і інвестування, такий інвестиційний проєкт, так, то ми маємо можливість отримати дуже по низьким цінам сам цей мікрочіп. І тому для міського бюджету це не буде затрати, так, і для мешканців це не буде затрати. Єдине, що це буде використання самого цього сканера, ну і людей, які це будуть робити. Ну, це, в принципі, лише ми це зможемо побачити в процесі практичному. Але для того і є проєктна група, про яку я згадувала попередньо, щоб вони відразу моделювали. Так, побачили проблему, спробували її вирішити по-іншому, побачили ефективність. Тобто кожен проєкт має зводитись виключно до ефективності, якості, да, його виконання. Не просто виконання самого процесу, а його ефективності. Тобто проблема не продовжує існувати в просторі в часі. Оце називається ефективність. Добре, а якщо мікрочіпи оці, чи вони не будуть ніякось впливати на здоров'я собак? Ні, це вже європейська практика. Мають певні дослідження. Результати жодним чином вони не впливаються. Це вводиться в верхню частину шкіри, так, де в жирову складочку. Після деякого часу вона взагалі обростає. І проблем як таких, ну принаймні прецедентів, пов'язаних з хворобою та тварини чи якимись наслідками від чіпу, ми не зустрічали в нашій практиці. Повертаючися взагалі до теми от прийому бездомних тварин додому, якщо людина, допустимо, навіть ну не через вас, а сама захоче взяти до себе собачку або кішку, то чи безпечно це робити прямо з вулиці, брати тварину? Певний ризик є. Він зводиться до того, що людина може не очікувати якоїсь поведінки тварини безпосередньо уже в себе в квартирі, бо якщо ви забираєте тварину, яка деякий час прожила, то вона більше, це її природне середовище. Так? Коли тварину забирають у квартиру, то вона може там щось пошкодити, там, да, щось там неправильно зробити. І здебільшого в цьому виникає психологічне таке навантаження на людину і призводить до якогось конфлікту по відношенню до тварини. Так? І це часто густо закінчується тим, що тварину повертають в те ж середовище, з якого взяли. Так? Але є люди, які кожен з нас проходить цей етап, це адаптація співіснування двох живих частин, да, на одній території. Також є, звісно, ризики певних захворювань, але для цього все ж таки краще звернутися до ветеринарного лікаря, щоб тваринка була оглянута. Так? Лікар абсолютно підскаже, що правильно зробити, надасть консультацію. Ми дуже гарно співпрацюємо з нашими ветеринарами, але найкраще нам це вдається і найбільш, скажімо так, ефективно це з Наталією Євсович, з якою ми постійно працюємо. Фактично наш проєкт, можна сказати, і функціонує завдяки їй, завдяки тому, що вона досить швидкими темпами знання європейські впроваджує в наше життя рівненське, так, і відповідна база знання і використання матеріалів повністю ми забезпечені в цьому плані. Єдине, що ми, на жаль, не можемо це постійно людям безкоштовно, бо ми самі несемо цьому затрати. Але це тут би спрацювала державна програма, тут би був би ефективність її.
Ну, тому повернемося до теми, да, краще все ж таки звернутися до лікаря, пройти якийсь певний курс, звичайний там, дегенітизацію, так, проти там інших паразитів і все. Ну і час від часу спостерігати, відвідувати ветеринарного лікаря. Існує також такий стереотип, що ніби всі собаки, які є на вулиці, вони хворі на сказу. Наскільки це взагалі правда? Складно побороти людський стереотип, коли в людині ще відсутні знання елементарні. Так? Ти людині пояснюєш, а немає віри, бо немає основи, на чому формувати нові знання. Так? Що таке сказ? Це дійсно це вірус, прояви його досить є небезпечними. Так? І тому в усьому світі існують служби, які просто моментально реагують. І так само і за часів Радянського Союзу, і за наших часів вони теж існують. Але сказ має декілька проявів, так? Але здебільшого це та скаженість, яка проявляється, коли люди бачать, якщо собака, наприклад, гавкає, там, чи може відреагувати на якесь подразнення в плані людини, там, собака, тварина бачить, наприклад, небезпеку. Вона захищається, починає гавкати, оскалювати зуби. Це не означає, що в неї сказ. Я хотіла, щоб громадяни це до них звертали, щоб вони зрозуміли. Сказ – це таке вже конкретне захворювання, яке передається, наприклад, здебільшого це лиси. Так? У нашій місцевості їх багато, вони кусають тварину, і в неї відбувається певний інкубаційний період, виникає це захворювання, так, і тоді воно вже проявляється, там вже піна, агресія і так далі. Тоді однозначно, моментально необхідно не самому це робити, а викликати службу і собаку здебільшого автаназія, тому що як таких ліків немає, не існує. Але ті тварини, які бігають в місті, вони не є зі сказом. По-перше, хотіла би підкреслити, що проводячи стерилізацію, ми обов'язково вакцинуємо тварину. Так? Вона отримує прививку від сказу. І це майже більшість тварин в місті, це чотири лапи і миці, вони вже мають прививки, хочу сказати, вакцини мають навіть комплекс такий, що навіть не всі люди їх пройшли. Тобто, да? Це вже одна сторона, щоб люди усвідомили. Інша, ну це оце такий психологічний бар'єр. Від, дійсно, можуть бути якісь прецеденти, але на них потрібно реагувати не самим, брати до рук палицю чи ногами, а терміново викликати службу. Хто не знає, телефонуй на гарячу лінію міську 1553, а там же відповідна коректировка буде дана службам, які цим будуть займатися. Але щоб паніки у людей в місті не було. Те, що собака гавкнула там чи вкусила, бувають такі в нас випадки, але пройшовши всю процедуру, визначену законодавством, сказу не встановлено було в рівному. Дуже часто також є скарги на те, що бездомні собаки кусають людей. Чому, в чому проявляється така агресія тварин? Агресія проявляється з багатьох причин. Основна, потрібно зрозуміти, що тварина – це є таким каталізатором, так, по-перше, поведінки людини, вона демонструє, ким вона є, чи вона є доброю людиною, так, чи в неї все ж таки негативні риси більше є. І тварина себе захищає. Захищає вона яким способом? Гавкає, да, там кусає. Але краще дати їй кусочок, шматочок щось поїсти і відійти, аніж входити в конфлікт. Часто густо люди переоцінюють свої можливості, їм здається, що вони можуть контролювати іншу живу систему, але це не так. Я зрозуміла. А як берегтися від укусів? Як берегтись? По-перше, коли ви бачите, що тварина агресивно на вас нападає, перше, треба зупинитися, оцінитись, не в якому разі не підвищувати голос, взяти себе до рук, побороти свій страх, в першу чергу, так? По-перше, зрозуміти, що перед нею не скажена собака, так? В місті Рівному таких немає. І не бігти, не розвертатись, не втікати. І ні в якому разі не замахуватись. Бо якщо ви піднімете чи сумку, чи пакет, чи щось інше, це буде моментальна реакція. Тоді здебільшого відбувається покуса. Тоді краще спробувати посвистіти так, да, до собачки. Вони сприймають звуки. Якщо людина кричить, ви відповідаєте теж криком. Якщо ви до неї лаєте, і так само ви, так само і в тваринах, вони відчувають вашу інтонацію. І відійти, відходити. Бувають, ну, це ж непередбачувано, що могло в тварині трапити, чому в неї така реакція, так? Але здебільшого це захист. Захист своєї території, своїх цуценят. Часто буває,
мамочка десь бігає, так, поруч цуценята. Ніхто їх не бачить, а вона їх захищає. Тому, але краще з тієї території відійти, уникнути того конфлікту, в тому є наша прояв розуму, де ми його демонструємо в таких ситуаціях також. Що ж, дуже дякую вам за розмову. Отже, я нагадаю, у нас в студії була представник громадської організації «Зоозахист Рівне» Алла Лосік. Студія для вас працювала Ілона Якимюк. Залишайтесь на телеканалі «Ритм». До зустрічі!